завдяки нашим хлопцям і дівчатам. Слава Україні, слава ЗСУ! Дякую, що вони нам дозволяють дійсно створювати кожного дня те, що ми любимо. Мені здається, мета кожного артиста – робити те, що він любить, і те, в що він вірить, попри все. Попри тренди, попри, не знаю, якісь ситуації, обставини. Робити. Тож я дійсно хочу побажати всім, хто сьогодні є в цій номінації, робити і залишатися не просто новою хвилею, а дійсно давати надію наступним поколінням. Дякую. І так, зараз ми побачимо на екрані переможця. Що не буде тільки ти.